Спортсмени розминаються. Траса для забігів вже огороджена сигнальною стрічкою. Коло – 500 метрів. В залежності від віку спортсмени долатимуть різну їх кількість. Першому біжать дівчата 2006 року народження. Біжать кілометр, тобто два кола. На поворотах стоять бокові судді, які слідкують, щоб ніхто не зрізав кути. Фінішну стрічку зриває 15-річна Юлія Тимощук. Дівчина займається легкою атлетикою трохи менше року. Біжалося прекрасно, погода. Біглося чудово. Погода, дощ, пісок – ну нормально. Кілометр біжу вперше і мені сподобалось. До забігу готувались. В цілому біглося добре. Серед хлопців 2006-2008 років народження другим перетнув фініш Кирило Засядівко. Хлопці також бігли кілометр. Це видалася дуже складна дистанція і за місцевості, на якій ми біжали, але я зміг дотерпіти до кінця та завершити цю дистанцію. Вони тренують нашу виносливість, швидкість і вміння переборювати такі місцевості – пісок, дощ і так далі. Після того, як ти пробіжав таку дистанцію з такою місцевістю на піску, тобі легше буде біжати вже по стадіону, там де гарне покриття. У цих змаганнях поєднали декілька етапів. Окрім Ліги витривалості, відбувається відбір на чемпіонат України, який стартує через тиждень в Рівному. Частина дітей змагаються, які і юнацькі категорії у чемпіонаті міста Миколаєва, і вони у нас є наша традиційна та Ліга витривалості, і це серійні змагання, які розпочинаються з кросу, а і протягом всього року буде 4 етапи, на яких діти будуть намагатися набирати зачетні бали, і в грудні буде фінал. Дорослі змагатимуться в чемпіонаті області, кращі також поїдуть на чемпіонат України. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.